І сьогодні до Миколаївської філії НСТУ завітала делегація херсонських колег-медійників, про що говорили з представниками телеканалу Скіфія, що зацікавило в нашому телепродукті загалом, а також про майбутні спільні проекти з херсонцями. Розкажемо далі. Співпраця двох каналів триває понад два роки. Саме тоді керівництво телеканалу Миколаїв їздило до Херсону, познайомитись з колегами з телекомпанії Скіфія та дізнатися про організацію їх роботи в ефірі. Подивитися, як вони вирішують ті проблеми, які тут у нас здаються взагалі непідйомними, і вони дуже добре з цим справляються. Ну це було дуже корисно. І справді, подивившися, як вони організовують свої ефіри, як вони організовують свої студії, як вони організують зв'язки у колективі, було настільки корисно, що коли я просто подивився, як це відбувається там, то приїхавши сюди, я зрозумів, що можна зробити у нас. Розпочали зі знайомства та вручення гостинців із сонячного Херсону, поділилися надбаннями та нововведеннями, ідеями і задумами. Завжди цікаво, як живуть сусіди. Тому ми вмикаємо і дивимося. Тим більше у нас от був прошарок часу, що ми обмінювалися передачами інформаційними і ви дивились нас, ми дивились вас, і це цікаво. Є багато спільного просто і в людях, і тому от хотілося б ще більше бачити ваших передач, обмінюватись і, може, і це в культурному житті більш широко. Анатолій Морощак, головний редактор телеканалу Скіфі, добре знає Миколаїв. Два роки свого життя він прослужив офіцером у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Окрім основної відповідальної та творчої посади, пан Анатолій займається письменницькою та кінематографічною діяльністю. Його остання робота, збірка патріотичної поезії Книга живих стала реквіємом до проекту на рідному каналі. Є у нас така. Програма ми першим започаткували в Україні. Називається Вона Герої не вмирають. На жаль, вмирають наші солдати. Більше 120 вже херсонців загинуло на східному фронті. І от ми вже більше 50 програм таких зробили. До речі, чимало з них воювали у підрозділах які формувалися в Миколаєві. Для нас все це дуже цікаво. Також на гостей чекала екскурсія територію телерадіокомпанії. Хрисонські медійники. Побували у редакціях та студіях, поспілкувалися з працівниками, а також взяли участь у ранковому шоу. Ми тільки починаємо дивитися, але по тих розмовах, де що нам розказали про що нам вже говорили, то я думаю, у вас дуже багато цікавого з'явилось саме останніх саме останніх два роки. Навіть з того, що у вас з'явилася ранкова програма, то у вас багато чого є. Подивитися і щось взяти для себе. Херсонські колеги загорілися ідеєю спільного проєкту, тому, можливо, найближчим часом на медіапросторі Херсонщини та Миколаївщини з'явиться новий масштабний проєкт. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.